Братанчик, надо твоя помощь. Я на работе. То и шо, шо, тебе впадло прийти помочь мне? Ну, выручай, все отказали, остался один ты. Да ёптель-мобзель, як це так, шо? Все резко по работам, чи шо? Отлучиться на 5 минут не можете? Прибрать, помочь пацану нормальному? Ты мне друг, чи так вот? Друг. Выручай, только ты, говорю, можешь. Да? Фу, я тебя люблю. Вера появилась в то, что я справлюсь. Единственный дружбан, который согласился мне помочь. Ну, уже я как-то отпросился там в свой обед, чтобы прийти братанчику помогти. Короче, братан, нам вот этот ковер надо вынести на улицу. Серьезно, бляха? Знал бы, ты пришел бы. Фу, я не знаю, как мне выйти. Реально здоровенный ковер. Это просто жесть. Ну, просто він всюди. Давай. Вытащим. Хребет сломаю, но надо выполнить. Давай еще один рывок. Давай. Ого. Ну и да, тут срочина, конечно. Видно, что Гришка его не дуже часто доставал. На нем там следы истории лишились. Клянайся, пердну, ничего страшного. Страшно. А меня уже внутри не то, что... Короче, снаряд просится наружу. Вже не можу. Взданув просто прям біля мене, бляха. Я думав, що по низу вилетіло. А вилетіло реальне снарядище. Якийсь мертвий олень. Добре, що ти в штани не напутив. Не факт. У нас було на умі одне. Треба ж поправити здоров'я. А де він? Десь в хаті. Вчорашнього вечора трошечки залишилось, то вони вирішили, що його треба допити. Здула. Тут вискочила доня моя, Альона. Все хорош, настраюсь. Що ти знову п'єш? Ти бачив, скільки в тебе роботи? Це ж компот. Мені однаково компот чи ні, графік бачили? Не ю. Ну як, медик? Вони ж там, мабуть, спірт нанюхчують точно за кілометр. Ти совість маєш? Наша рейтна совість – це велика розкош. Давай насюди цього бутля вже. Юра, ти ще будеш? Да не буде вже він. Пускай забирає. У мене ще заначка ж була. Ось. Де сусу? Знайшли вино розове. Бомбезне вино. Добре. Ну, ми як трохи повінця випили по стаканчику, звісно, стало нам полегше трохи. Як її? А ніяк її. Треба більшу ємкость взяти або їдь на річку полощи її. Бо який хрен отаке робить? Візьми, включи шлангу і полощи під проточною водою. Та це води піде. А ти віриш, ти що хотів, так би легко буде. Я щось викручу, щось цієї пілі не міг позбутися. Та й ти ж тому самому порошку її стираєш, дурень ти головатий. Візьми, я кажу, в цю проточну воду включи. Та не ту, а зверху ту. Я не поняв, що з ним робити. То підніми і полощи її під проточною водою. На, покажи. Отако піднімаєш, зливай цю воду. Все. Ага. Струсив отакого і поцепив. Ще раз. Отак. Отак ще раз. Ще раз. Де вішай вже? Розвішав, попав пацан. Ну що ти зробиш? Не хотів би на ньому місці бути. Так, коротше, все. Поїхав він по своїй роботі. А я залишився виконувати свої далі вказівки. Курица, виходи. І тут, із одної світлої голови, її чемними устами пролунали слова.
У мене чоловік без дочки не пускає. А що він у вас рівнивий такий? Так, так я представляєш. Я співала, група «Ескіз» у нас була, то він мені сказав, або ти співаєш, або ти виходиш за мене заміж. Вибрала чоловіка, як він мене не пускав так ходить співати, то в такий клуб взагалі, мабуть, не пусте. Блін, живемо, наче в Арабських Еміратах. І паранджини бачу ні на одній, а живуть як цигани. Ну, а якщо я поговорю з чоловіками? Треба спробувати, але навряд чи вже. Скільки років одне те саме, то навряд чи що захоче хто міняти. Зараз буде дзвонити і казати, ти йде, біжи додому, бігом, довго ходиш. У Сашка шансів, звісно, немає. Навіть не знаю, чим, яка мотивація повинна бути для наших чоловіків, щоб вони дійсно на це погодилися. Для мене це було жах просто. Таке просте завдання, таке банальне, впирається в скали чоловічої гордості, гонору. Буду намагатися вирішити проблему з вашими чоловіками. Якщо це мені вдасться, ви згодні? Ну, якщо можна, то звісно. Ні одна з них не вірила в те, що я домовлюся з їхніми чоловіками. Це не вопрос. Щас позвоню, і вони їх самі в спину випхають, щоб вони до мене в клуб приходили. Алло. Міша, привіт. Алло, Льош, добрий день. Вася, як діла, як жизнь? Хлопці, алло, добрий день, мені треба з вами зустрітися, є важне питання. Панове, добрий день. Добрий день. Присаджуйтеся. Дякую. Я був радий неймовірно, що вони згодилися і прийшли на зустріч зі мною. Треба створити жінкам клуб дозвілля, де вони могли відпочивати, зустрічатися, проводити разом жінку час. Жінку раз відпусти, потім вдома не поймаєш. Жінка повинна бути жінкою і знаходитися вдома з дітьми, а не по клубам там. Привичку веде потім. Йде. Так вона стабільно от буде ходити. Я не відпускаю дружини, а ти собереш гарему за себе, ля-ля-ля-ля, танцюєш. Дружина повинна відпочивати з чоловіком. Ну, не з Сашою. Я культурна людина, я не розбещую чужих жінок. А городи хто буде обробляти? Та городи бур'яном поросли, зелені стоять, хай собі стоять. Вони як оце почали мені. Хто дітей буде глядіти, а хто буде коров доїти. А якщо з вами домовитися другим методом? Я не вживаю алкоголя, так що тяжело було договоритися. Той за кермом, у того язва, той вчора покинув, той закодірувався. Людина повинна розуміти, чого вона сюди прийшла, і якось домовлятися, а не підкупляти. Та я прошу, благаю, да відпустіть. Яка нам із цього буде користь? У мене баришня є знакома, танець живота научить танцювати. Приїжджаєш додому? А що ж танець живота? Що ж вона буде мені танцювати на городі, а картошка буде... Та вона тобі як затанцює, нафіг тобі і той жуки город потікають, буде. Да? Та в тебе 2,5 сотки самим робиш. Я ж їх не в стриптиз-бар зву. Я ж їх зву хрестиком вишивати. Ну якщо одна другу науче уколи давати, хіба це погано? Заболієш, вона тебе ширне. Ну давай закажемо інструктора з Камасутри. Хай на городі Камасутрою займаюся. Тема закрита. Закрита, все. Так що, все. Ну що? Все хорошо. Мам, перфекто, белісімо. В порядку, що ти сварив? Відкриваю я каструлю. Японський кінотеатр, що це ти? Я взагалі не повар, як смог, як зробив. Нафіга ти от це от листя сюди положив, а? Це не капуста? Найшов він оцю цвітну капусту на городі. Нарвав з неї листя. Я помідори здесь. Все було плохо. Уварить вообще перец. Ты видел вареный перец? А, паника. Папа ничего не успевает. Тут еще один помощник такой появился. Бруник, не в обиду, но это жесть. Надухався, все уже при параде весь. Культурно, як люди, все, ну, як все заведено. Ходімо, перевіримо колеса. Отут ззаду ніби слабке. Так, зараз підкачаємо. А дай, ну, здогадаюся. В ролі качка, звісно ж, Сашко. Ну, а що ж? А що я маю робити, чи що? І Саша, нехай робить собі. Що я? А ну, чайка, я заводжу, коротше, ту машину. І тут, блін, як назло. Але заводиться. Ш
Що за прикол? Та що це за день сьогодні? Поки Максова ластівка не може навіть з двору виїхати,